Вітаю, друзі! В Москві відключили мобільний інтернет. Він не працює остаточно. Більше того, не може замовити таксі, не може скористатися Google Maps, неможливо взагалі навіть викликати, не знаю, якусь там інтернет-допомогу. А сподівання про Яндекс карти або Яндекс Таксі залишилось в минулому. Мабуть, скоро, незабаром буде якийсь там Яндекс Підвода або Яндекс паперові карти. Але це все дрібниці. Це сталося після того, як Путін справді перелякався. Коли ізраїльтяни знищили в Ірані аятолу і майже все верховне керівництво, саме використовуючи мобільний інтернет, як потім з'ясувалося, і скориставшись тим, що вони могли контролювати пересування кортежів, окремих людей, всього іншого, в Москві перелякались. Путін сказав, вимикаємо все, забуваємо. Мені не важливо, як будуть сприймати це росіяни, але мені потрібна безпека. І зараз йому надали таку безпеку. Тимчасово, чи попустить його, чи ні, чи може це осінні загострення, ніхто не знає. Але навіть попри те, що це викликало такий шквал незадоволення, реакції з боку влади дорівнює нулю. І на тлі цього з'являється офігенна інформація. Фактично, це така чудова інформація та поле можливостей для наших спецслужб, що варто подякувати за цю інформацію співробітникам ФСБ, які надали її в прямому ефірі російського телебачення. Про що йде мова? У ФСБ запропонували заробити на вчиненні диверсій і назвали це соціальним експериментом. Нагадаю, на вчинення диверсій в Росії або на Росії. Кому як здається легше. До речі, як вам краще? На Росії чи в Росії? Напишіть зараз в коментарях. На Росії, в Росії. Як вам здається, буде більш коректніше і правильніше? До речі, і так, як це було, що ФСБ почало цей експеримент? Управління ФСБ по Свердловській області розмістило оголошення з пропозицією легкого заробітку. Провокація, відверта, тупорила провокація, яка показала неймовірний результат. Для цього було погодитись вчиняти диверсії. І от про цю провокацію розповіла офіційна представниця управління ФСБ по регіону Олена Докучаєва в ефірі їхнього ОТВ. Це бачили всі, це є в мережі. Вони дали статистику, з якою легко далі працювати. Що вона каже? Ми проводили соціальний експеримент, коли ми, як ФСБ, самі розмістили оголошення, подібне до тих, які розміщують українські куратори з пропозицією легких грошей. А людям пропонувалось перейти в анонімний телеграм-бот і продовжити спілкування вже конкретно з інформацією про те, що там потрібно робити. Усього за 3 години оголошено переглянуло 28 тисяч осіб. Ви знаєте, я вам відверто скажу, 28 тисяч росіян переглянули це оголошення. 28 тисяч росіян замислились, а не заробити нам на цьому. А далі вона розповідає ще цікавіше. 176 осіб перейшли в бот і натиснули кнопку «Старт». Фактично 176 росіян почали процес погодження надання послуг, наприклад, українським спецслужбам. Збір інформації, проведення диверсій, комунікацій, все що завгодно. А от далі найцікавіше. Вона розповіла, що людям пропонувалось 50-60 тисяч рублів за кур'єрську доставку і до 3 мільйонів рублів за вчинення диверсій. 50-60 тисяч – це взагалі не гроші. Для такої історії це дуже цікава історія. За словами Докучаєвої, до фіналу взагалі скоєння диверсій дійшло 10 уральців, готових вчинити злочин, саме диверсію, за окремою виведення з ладу об'єктів інфраструктури або, наприклад, відправити під відкіз якийсь там потяг з мастилом або паливом. Мені здається, 10 людей – це немало, це непогано. Це добрий результат, і це Урал, де відсутні практично етнічні українці зараз, це де територія, така відверто важка. Ви знаєте, як, до речі, місцеві називають Єкатеринбург, колишній Свердловськ, Йобург.
І це найкраще відповідає всій ситуації. Йобург готов до диверсій. Ну, мені здається, це суперово. Мабуть, навіть так і треба назвати. Або Йобург чекає диверсій. Так операцію можна назвати. Йобурзькі диверсії. Це у декого є бачки, а у там є буржані. Так от, Докучаєва фактично дала інформацію про відсотки, і повірте, це непоганий результат. Особливо, якщо екстраполювати, що робиться на ФСБ, роблять справжні патріоти України, які вважають, що треба закінчувати війну Росії проти України. І можуть підштовхнути росіян, мотивувати це робити уряд Росії. До речі, найцікавіше, що не сказали, що після цієї провокації, а це дуже цікава історія, вони сказали, які заходи у підсумку були вжиті щодо людей, які погодилися на диверсії в ході соціального експерименту. Докучаєва це не уточнила, але те, що таких росіян вистачає, вже зрозуміло. Тож, треба казати СБУ і ГУРМО, let's go, хлопці! У вас відкривається вікно можливостей. Найцікавіше в цьому, що навіть можу робити не якісь важкі диверсії. Наприклад, повідомляти росіянам через роздруківку якихось там оголошень про те, що справді відбувається. Наприклад, нагадувати, скільки загинуло на цьому тижні росіян в цьому регіоні, і це все розвішувати в масових місцях. Ну, багато чого може зробити. Більше того, це позитивна історія. Це дуже позитивна історія. А те, що 10 людей, там більше, майже 200 готові взагалі це робити, а 10 людей готові на значно більше, це взагалі окрема тема, і тут треба, щоб фахівці працювали. Бо можуть бути підстави, можуть бути навмисно спровоковано для того, щоб зрозуміти комунікація, доставляє той чи інший інструмент на Росію, неважливо. Але, ще раз, ФСБ в публічному ефірі розповіло про відсотки і пояснило для тих, хто працює в цьому напрямку, що працювати треба більш енергійно, бо потенціал у росіян є. І гріх буде його не використати так, як треба Україні. Я вважаю, це добра новина. До речі, це тільки Урал. А уявляєте, все це ж в Москві, в Пітері, в Казані, в Твірі, в Нижньому Новгороді, по всій Росії. Навіть в Сыктывкарі або Тюмені. До речі, от там, в Тюмені, українців вистачає. Тому є з ким комунікувати. Сподіваюсь, що незабаром ми почуємо, як оцю паночку, яка Олена Докучаєва, яка розповіла про це в ефірі, підвищить за те, що вона розповіла українським спецслужбам і надала їм розуміння, як і куди треба рухатись. Дякуємо, пані Олена. Ви бімба в вагіні, як казав Азіров. А всім іншим, дякую, що сьогодні дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, дякую, що прокомунікували з каналом, поширили відео і не забули підписатися. Це все важливо. Але найголовніше – підтримувати Збройні Сили України, донати на ЗСУ, приєднати до ЗСУ, допомагати ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тому гуртуємось навколо інтересів ЗСУ, щоб у України було майбутнє. Дякую вам, тримаємося, підтримуємо ЗСУ і все буде Україна. Па-па.